Леся Українка, літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта? Все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знову прилине. Прийдем ж лагодиненька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.